Ось так виглядає алея парасольок у шкільному подвір'ї. Тут 30 парасольок. Планують розмістити ще 10. Створювали цю алею 2 тижні, каже директорка школи. Над парасольковою алеєю працювали в основному. Це були золоті руки наших працівників, це завгосп, наш постійний кочегар і робітник. Ми оголошували таку, створили майстерню спільно дії, закликали батьків. Тому батьки, бажаючи, приходили, дійсно приходили. Близько 10-20 чоловік до нас долучилися. Ось так у учнів 3-го класу відбувається урок читання на подвір'ї школи. Тут облаштували зелений клас. Так, бери, хто там? Ведмідь. Максим! Ось, знайшов. Діти знаходяться, по-перше, на природі. Вони, можна сказати, що знаходяться в такому звичному для себе середовищі. Їм набагато краще, легше працювати тут. І це не за партою, вони сидять так, вони руки не склали. Да? Вони знаходяться, почувають себе вільно, просто. На дворі багато природи і простору, свіже повітря. На цій ділянці поряд зі школою створюють сад. Зараз ви бачите пустуючу ділянку, яку ми вже почали засаджувати, але буде вона засаджена як частина проєкту у зелене подвір'я власними руками. Засаджена вона буде фруктовими деревами різноманітними, які ягоди з них, фрукти будуть збиратися потім і використовуватися у шкільній їдальні. На реалізацію проєкту «Зелене подвір'я» мають 36 тисяч гривень, каже директорка. З них 25 тисяч виграли у конкурсі проєктів програми «Добре», 11 тисяч – це гроші бюджету громади. На ці кошти було закуплено парасольки, було закуплено дошку, рейку дерев'яну, потім було закуплено металевий профіль, труби металеві, парасольки, взагалі проволока, все для парасолькової інсталяції. Потім була закуплена ще сітка. Ми ще також плануємо тут у нас у цьому фруктовому саду, коли буде ще зробити таку інсталяцію. Облаштовувати двір і сад у школі допомагають батьки. Раніше якось не такі зацікавлені були в цьому всьому, а зараз на даний момент зацікавлені, в нас є до цього, щоб краще зробити для школи, для своїх дітей, стараємося держатися, батьківський комітет стараємося збирати дітей і батьків. Проєкт «Зелене подвір'я» у Мар'янопільській школі – це ініціатива жителів села, каже голова громади. Ми зараз дуже багато працюємо над тим, щоб різними способами залучати людей до прийняття рішень, до реалізації цих рішень в нашій громаді. Сьогодні можна подати свою пропозицію і через петиції, і через особисте звернення. Я кожного року звітую в кожному старостаті, в кожному населеному пункті, де ми звітуємо людям про те, що зробили, і більше нас цікавить, а що б люди хотіли зробити наступного року. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.